І знову привіт, друзі. Тепер ми вже на Львівщині, а вірніше в Перемишлянах. Сьогодні ми приїхали в гості, заїхали в гості по дорозі до Богдана Балюбаша. У мене на каналі є відео з його пасіки, але там ми були в самих Перемишлянах, якщо я не помиляюсь, вдома. А тут ми на новому точку Богдана. Так що, кому цікаво, приємного перегляду. Так, Богдан, привіт. Привіт. Для Ютубу тебе знімаю. Я в тебе в гостях уже був з камерою. Це ми приїхали на новий точок у тебе, так? Так. Звідки він взявся, розкажи. Ти дивлюсь новеньке. Це я купив земельну ділянку за свої власні кошти. Ніхто мені нічого не давав, тобто держава тут ніхто нічого не помогли. Росли отакі дерева, от якщо ви побачите зараз, оце все росло. І ми це все повністю вирізали, спланували. Чим мені підходить цей новий точок? Ну, тут дуже хороший ранній старт і кормова база весною дуже класна. Друзі, дивіться ззаді Богдана, який краєвид такий. От бачите, ото все раф. Так що на наступний сезон тут вроді рапса є, трошки десь біля 500 гектарів. Краєвид прикольно. Плюс верба, низом ріка йде і все в вербах. Ага. Ззаді ліс, оця верба велика, котики. Оце і... тут теж ліс, так, по горі? Так. По горі. Тож котики, це верба. І понизу. Фішка в тому, там є промислові сади, лухину вирощують дуже серйозно, під капельним поливом, правда, там трошки незамітно, ви як заїжджали, ви могли бачити. Ага. Липи дуже багато є, ну правда цього року липа в нас абсолютно нічого не порадувала, не знаю як в кого, в нас абсолютно повний прольот. У нас нормально, я качнув особисто. Ну, у вас, може, погода сприятлива була. Ну, воно ж бачить по-різному. У нас весна була класна. От у нас весна була класна, в мене в середньому вийшло по 22 кілограма на сім'ю зимувало. Весна, перша качка. Ну, в принципі, це досить непогано. Так, ну я дивлюсь, тебе тут ти посадив деревця, та скільки тут сотих? 20 сотих. Я дивлюсь, посадив, друзі, дивіться, як прикольно. Туї навколо повністю смарагди. То смарагда, вона буде просто таку мала круглу крону. Не брав великих із-за того, що все на перспективку поступово. Ну і вони недорогі, вони коштували вроді би щось порядка 30 гривень штучка, і я так все повністю обсадив. Так, розкажи, це ти вже строїш повністю? Це є там, де я качаю мед, зберігаю корпуса, там зараз бардак страшний, ну, звісно, зайдемо, подивимося все рівно. Це буде... А що це ти строїш? Ось ти? Зимівник. Зимівник? Із сотосховища. Тобто оце в землю, землю трошки буде і надземний, так? Так, надземний частково, бо тому що... А, вже фундамент є. Фундамент вже є, завтра хлопці приступають робити і просто треба збирати суш зимою. Ага. Нуклеуси завіз собі, до прикладу, слабші сім'ї, чи навіть взагалі можна занести. Поставив холодильне обладнання, суш зберігати. Включив зимою, збільшив кількість, можна так само зимувати, це не проблема. Золотарник є, бачите, друзі, теж. Це ти сюди всю пасіку перевіз? Чи ти по точкам розкинув? Це тільки один із точків. Багато хто не знає, можливо. Тут майже все чистопородні матки. Так, Богдан, давай зробимо такий коротенький уряд, бо багато хто не бачив. Яке в тебе вулики системи? Це є восьмирамочний рут. Вулик-кука так званий. Вулик-кука. Вісім рамок. Січисте дно. Пояс вставка спеціальна, ну, типу не доходить там допереду 2 см під уклоном йде. Тобто вони можуть самі собі контролювати отим. От якраз дуже класно, коли перевозиш рамки, якщо навіть десь обірветься щось, не дай Бог, ага. Вони можуть злизати і відповідно знову підняти, і вони не запаряться. В таких вуликах дуже тяжко. У нас хлопці, чому така конструкція? Це придумали хлопці, які перевозять на великі відстані, які возили на Хмельниччину, на Тернопільщину, угу. На гречку. І вони, ну, в принципі, ними задоволені. І я теж, в принципі. Чому 8 рут? Восьмирамковий рут через те, що, скажімо так, у нас не є тут сильні взятки. А якщо буде 10, відповідно, трошки погано весною. Мені краще, наоборот, ну, так компактно, воно трошки жатіше виходить. Все інструменталки тут матки. Так. Слабенькі цього року. То це після соняшника, хлопці. Оце проблема після соняшника наша була. То подкришника в тебе нема, та би... Я приїхав бджоли, блін, зараз не видно, то там ми лишили, то все. Коротше кажучи, підкришника в мене нема, в мене пряма криша. Там пінопласт? Пінопласт всередині лінолеум. Угу. Тобто утеплена криша. Сила цього року просто плакати хочеться, чесно кажучи. Нічого, нормально. Бджоли ж то є. Ну, бджола вся сіренька, однорідна, ну все повністю, це все іошки.
тут нема ні одного, тут ефки тільки буквально вон, тут 5 вуликів там і лежаки. Вон пакети продаються. Угу. Ну, от, типа, грубо говоря, хлопці, 6-7 рута. Середня сила, ну, то будемо так казати. Ну, нема там якось сказати, щоб дуже сильні цього року сім'ї. У нас не було середини літа, і вони не наливали. Ну, Богдан, давай будемо відверті. Карніка, і, по суті, вона й не йде прям мощні там дуже, сама по собі. Ну, так що я не сказати, ну, там, що... Ну, що, нормальні сім'ї, що не так? Діла ідеально, вся сріблясто. Все по краях, все нормально, красиво. Там, ну, скажу, що там хотіло бися... Ні, ну, хотілося. Хотілося, щоб тут... По 10 цих корпусів стояло на вулику. По 4 тебе блоками стоять, по 5 вуликів, по 5 і... Там вверху 4 стоять. Тобто 5 по 15 в ряду, отак. Так. І лежачки в тебе є. Є пару лежачків. А де, я знаю, в тебе моя ж дружина там продає вулики, да. Де ті, на якісь... Там в мене в окремому місці, ми зараз заїдемо подивитися спеціально. Там ще на одному місці, на другому звожу. На другому точку. Чому я звожу на інше місце? В мене стоять 3 нуклауси на такій от підставці. О, дивіться, яка 3. Підставка, друзі, прикольно. Чим фішка тої підставки, що ти маєш в 3 різних площинах людки. Угу. Тобто, ці матка, вона не може бути, це вища площина. Ну і досить доволі хороша орієнтація. Буває навіть деколи, що такі все-таки 12 навіть облетиться з 12. Угу. Тобто, в більшості випадків 10 виходить в середньому. Але фішка в тому, що вона не займає багато місця. І в мене виходить той нуклеус тут, той нуклеус тут, той нуклеус тут. Тобто я стою, мені зручно виймати, працювати. Так. Що ти сюди прикручуєш? А з другої сторони там стоїть просто гайка з пластиною, а пластина прикручена до дерева. Ага. І ти просто завинтував, і контргайкою завертів, ти зафіксував, і він нікуди не рухається. От, коротше кажучи, потім подальшому я ці всі 3 нуклеуси в Денисків. Запихаю всі, виходить, 24 якраз рамочки, 8, 24, 12 внизу, 12 вверху. Uh-huh. Все загодовую. Хлопці, в мене цього року нуклеуси сильніші, ніж сім'ї. От зараз я це покажу. Серйозно, із-за того соняшника. Ми так на соняшнику пролетіли, як фанера над Парижем. Крупили прямо під час цвітіння, і ми навіть того не знали. А потім спілкувалися з другими фермерами, він каже, слухай, в нас таких крупілок нема, а в них є, що вище набагато. Просто наші тут місцеві мають, там, до прикладу, 1.20 м, да? Крупілка може колесо пройти, а в них там 2 з лишнім. І вони просто йшли, і їм би вони підживлювали, вони там, коротше. Ну, місце прикольне, дуже красиве. Місце тут дуже класне. Якщо дуже говорити красиво, так, формова так, як... база весною, єдинствена тут проблема є, це східний вітер. Рахуй, що гора дерев нема ж весною, ну, ага. Впало. Східний вітер трошки вибиває. Східний вітер вибиває. Так що, коротше, оце є недолік того місця. Ну, а так, але до сонечка розвиток весняний, я тобі скажу відверто, Вань, я тут. Я цього року забирав курми зимувалі, от рамка запечатана була, я її забирав, ставив суш із-за того, що повністю все заливали іменно оця верба. Така, да, зараз от всередині я вам покажу, який мед специфічний такий. Коричневий, ну не коричневий, такий жовтувато-коричневий колір. Дуже подобається. Ну, це участок саме, ну, ділянка саме для бджіл, під бджіл. Так. Тобто нема там планів для бджіл це було. Це і для бджіл, і все. Це нуклеусна парк. У мене тут нуклеусний парк весь цей стоїть. Тут нуклеусний парк весь цей стоїть. Я тут розміщаю 800 до 800 матку місць. Якщо, ну, цього року було 650 сюд, і там було 150, тобто я тут не всі не ставив, бо в мене і на його дуже багато. Ну, в більшості в мене все це на інструменталки. Ну, прикольна діляночка така. Ну, от так, що от десь так. Так, Денис хоче політати зверху, хочу подивитися. Політати зверху, зняти. Так, ну дуже красиво. Бистро він злітає. Це бджоли там і бджоли. Так, бджоли. Чуєш, мої бджоли твій квадрокоптер зараз з'їдять. Так, а ось приміщення, яке Богдан його збудував. Богдан, а розкажи про це приміщення. Це все що сендвіч-панель. Сендвіч-панель? 10x5.60, ну мені його бракує, це однозначно, що замале трошки приміщення, тому і збільшую зараз, власне.
бо хочу сільник Усховищики стримати нормально, і відповідно треба сорт зберігати і десь може зимувати навіть, якщо прийдеться. Це, в принципі, більше як для зберігання. Чи... Зберігання, відкачка, вже там в тій кімнаті, там окремо, що на площі є. Ага, ну так симпатично. Щоб мені показати хлопцям вам цікавого, воскутовку, таку цікаву воскутовку, якої в Україні, на жаль, а можеш сказати, якщо не секрет, скільки плюс-мінус, так, давай не будемо, то обійшлося, щоб, щоб я построю. Обійшлося мені це порядка 200 тисяч гривень. Фундамент і сендвіч-панель. Вже далі там перегородки, то вже я вже сам робив. Ну, плюс-мінус. Ага. Ну, плюс-мінус, так, да, залежність. Так, що цікаво, от ви бачите така воскутопочка. А що за воскутопочка? А це саморобно. Сам робив? Це, вгадай, хто? Хто? Максим Верхудов. Але розробка ми придумали задія моя. Фішка в тому, що тут знаходиться вода гаряча на третини. Ну, тобто ми регулюємо собі температуру одним, другим, третім тетом. Вода кипить. Вода кипить. Ми, умовно кажучи, запихаємо рамки. От в такій от секції. Запихаємо рамки, фіксуємо, мерва спливає. Мерва наша спливає. В нас є розварена мерва. Тобто ми рамки не ріжемо. І кидаємо сюди. Подожди, давай заново. Ні, ну не заново. Це штука там вона. Це прес. От в ньому оце. А, все, я... Оце прес, який фіксується. І ми все, зняли. І автоматично пресом жмемо тут. У нас фішка в чому тут? В тому, чого? У нас постійно прес підігрітий за рахунок постійно, да, гарячої води. І вижим воску максимальний. Так, я згоден. Я зрозумів тепер, що прикол. А кран знизу знаходиться і все. І знизу стікає відро з воском. Там, друзі, оця ємність, вона там... До дна самого і внизу кран. І вона постійно в гарячій воді. І коли ми можемо постійно вижимати... Ось, дивись, які рамочки виходять. Це класно. Дивись, фішка в чому? У нас проволоку чуть підтягнув, ага. Ну і рамки чисті, вони не вибір за слово, їх ніхто не ріже, нічого. Ну, в мене все проволока, нержавійка. Круто, ні, прикольно зроблено. Воно все утеплено, мінватою зроблено. Все з нержавійки харчової 304-ї. Ну, тобто все зроблено. Виварюється і зразу вижимається чистий віск. Так, тут рамочки. Рамочки ці, що якраз я вже нуклеусні витопив, поскладав собі в коробочки, зимою підтягну проволоку, навощу і опять. Ага, так, стілажі в тебе тут пороблені для рамок. Це зроблені просто банальні стілажі для рамок такі. Бардак, не дивуйтеся. Це вихід тебе буде... Це буде вихід, там тут кімнату в зимівник, ну і в принципі... Отак, оп, і туди, і вихід на пасік. Там, де ми були. А вид гарний. Вид, так. Вид гарний. І оце у вас види тепер. А тепер далі. Тут я завжди качаю мед, правда тут дуже бардак. Стандартна наша воскутовка така, як і в тебе в цього Максима Верхудуба. Медогонка. Спочатку там. Медогонка радіальна Максима Верхудуба. Скажи класно, от скажи, от чесно. От чесно вам скажу, хлопці, це річ, яка зроблена на руки. Це не є, до прикладу, там вона не має, вона не б'є, з неї проблем ніяких не. Це робоча куняка. Це робоча реальна куняка. Чикарна, я теж довольний. Ну, стіл, так, звичайний білісовський стіл для розпечатки, бак. Знаєш, як я від, до речі... І ти зробив ворота, щоб можна заїжджати. Щоб можна було корпуса привезти, скинути собі, і я собі відкачую тут. Прикольно. Я привожу корпуса і зразу качаю тут приміщення. Чуєш, ну мені подобається, як зробити. Власне, ні, класно. Я зробив те, що потріскало. Це старі комплекти, тут все треба корпуса, тут. Я розігріваю мед, якщо мені потрібно, якщо я привіз, до прикладу, мед, це... я собі заніс в приміщення, поставив висушувач корпуса, і відповідно я тут розігрівати можу. По суті, термокамера. Короче, тіпа, так. Тут знизу ізоляція повністю, все стіни ізольовані, ну, відповідно, воно мені досить практично. Ну, тут, друзі, забетоніровано, тобто, ну, можна миші, все. Я трошки погано зробив, я кинув пінопласт. І дав велику нагрузку раптову, і за тоненьку зверху стяжку воно потріскало. Я дам мушу дати промисловий лінолеум. Ні, ніфіга, я зроблю промисловий лінолеум, закину повністю все хороше, ну, щоб це. Ні, ну прикольно, мені сподобався сам це. А, чекай, чекай, мед. Який тут перший мед був класний. Так. Ага, ось і медочок. От якого окремого кольору. Та ні, я не хочу. Пробуй. А, пробувати? Та йому дав. А він такий, як да, цей. Це верба. Так він на смак, як крем. Так, ну, він на... сам, він не має майже кристалу, він дуже класний. Да.
Ну, а от різ... не передай, да. А різноправ'я у нас? Ні, ні, це верба. Це верба так дає. Так, чекай, чекай, різноправ'я. О, це класний місцевий мед. Такі, взагалі зерна немає. Будяк, а це будяк. О, то й має. О, це щось таке. А ти попробуй будяк. Він був спочатку такий желеобразний. А як тут попробувати? Йо-майо, ти відро. Зараз, зараз, зараз. Мужчини по-іншому. То все, що лишилося з меду вже. А чого продаєте це? Ну, от. Дрібний. У мене було там 200-300 літрів. Дрібний опт, якщо ми можемо. 100 гривнів за літр я продаю. Раб, літру. Ну, типа, це перший 102, до прикладу, раб 100, раб в іншому місці в мене є. Візьми ложечку, попробуй. Би ще один дам попробувати, дегустаційна команда. М'якенький такий. Він класний. Він специфічний, а це ще з іншим. У мене розкидані. Ну, типа, гречано-липовий. Бо липи в нас як така не дала там, в тому місці. Но якийсь він має... трошки з кислинкою такою. А ти попробуй цей. Це гречка з липою. А це взагалі це немає кристалу. А це немає взагалі кристалу. Та шкрабне, не переживай. Бачиш? Не дивись. Надо. Він не має кристалу. Він такий, як масло. В общем, ти викачуєш мед на великих. Угу. А він зразу кермує. Так. Ти не справді. Мед у вас такий специфічно добрий. Я такий не... Ну, в кожному регіоні має Іван свій мед. Привкус такий. Ну, немає, розумієш, регіону, де би був фіговий мед. Є просто регіони, де просто може бути якось більш технічно. Зерна немає, кристалів немає. Він дійсно як масло. Він класний. От, знаєш, і кожна місцевість. Дивись, це в різних... От радіус 15 кілометрів стоять бджоли, до прикладу, тут. 15 кілометрів звідси. Це оце і це 15 кілометрів різниці. Вже різниця по... От яка різниця була? Це був, грубо говоря, різнотрав'я, це гречка з липою. 15 кілометрів. Добрий мед. Прикольний. Так що от, ну... Ну що, прикольно, дякую. Отакий, друзі. Вікно зробиться, ну, коротше, все в процесі. Зробив. Я постійно, в мене будинок будується, часу не мав. Часу, да. Так, а клас. Зараз, а знаєш, я хочу тобі один лайфхак маленький показати? От ти зливаєш бочку, як ти цідиш, так? Угу. Мед. Береш, ставиш 200-літрову бочку, невелику підставку, і заливаєш прямо з медогонки в ту велику бочку. Вся кришка все спливає, і ти собі аккуратно через нейлонове сито стіжиш, і дуже гарно завжди, нема проблем. Не задуває тобі сито. Угу. А що це за мед такий? Це не мед, це то, що не доїли якраз. То, що залишилося. Кристалів багато. Кристалів багато. Ти вмієш. Прикольно. Ну, дякую за екскурсію. Та не за що. Зараз вже їдемо, подивимося на другий точок. Заїдемо, подивимося? Я вклався якраз там, де мене хоті хвалився, що сильніший. Про мене там літають, бо їм рамки виставили. Ми вже шпіон розказав, що... Добре, тоді, друзі, їдемо на інший точок. А тут ми вам показали. От такий Богдан построїв собі таке приміщення. Доволі таке симпатичне. Не знаю, як камера передає. Провів світло. Є засоби безпеки, відеонагляду. В принципі, багато роботи пророблено і вкладено коштів і сили. Богдан молодець. Хорошо попрацював. І от такий в нього точок. Один із точків. Все, друзі, їдемо на інший точок. Так, друзі, ми приїхали кудись. Кудись нас Богдан привіз, ми не знаємо куди. Ну, кудись привіз. Ми вже подумали, що десь продавати нас їдуть. Ага. Богдан, а ну розкажи для... Класне місце. Телеглядачам, куди ти нас привіз? Що це таке? Ти купив територію? Я звожу повністю звідси нуклеуси. Тут всі там об'єдную і привожу їх сюди, тут стимулюю, вони тут в мене розвиваються, можуть навіть і зимувати. Потім весною, коли я розформовую їх, автоматично вони цей, в мене туди їдуть. Тебе це тут точок шестирамочників. Так. Ну, тут вони відстоюються, так, тебе? Ну, так. А що за територія оце? А тепер подивися, яка сила.
Оце є 6 доданівських рамок. І вони сидять, блін, вибач за слово, ще бачиш. Ще будувати почали. Та вони вже там піпець, там знизу вже просто. Богдан, подожди. Давай багато хто про. Дивіться, у Дениса у вуликах, вулики Apex, отак рамки стають. Ну, це Богдан зробив отут, вибрав пази, четвертя, так сказати, і під свою рамку. Ця рамка з'єднується в рамку. Дубенчукова. Це півмагазина, да? Так. Це піврамки. І вони з'єднуються. Тобто можна з'єднати. Дуже багато, дуже багато. І отак вони раз. Виходить 12 рамочок. Але ну, от якщо ви бачиш, ну дивись, скільки бджоли. От. Ага. І в тебе всі так отак нуклеуси? Ну, з такими рамками. Да. З такими, так? От бачиш, дивися. Щоб не казали, що там вони все забудовують. Угу. Це все Йошкін. Ну тут затишно, диви, як літають. Бо я їм рамки, ти бачиш, дивися, вони не мають де діватися. Угу. От, що це нуклеуси. І вони набагато сильніші, ніж основні, дивися. А як ти думаєш, чому так? Чому вони сильніші? Пінопласт, раз, тепло. Із-за тепла, мікроклімат? Вчасно обробив, полоски поставив, ага. Вчасно, на початку серпня. Плюс то, що простимулював зразу, поставив годівнички і давав і цей. І мікроклімат тут однозначно пінопласт краще. В дереві того немає. В дереві вони більш відчувають перепади. На дереві вони, ну, от бачите. Блін, лід такий, як я не знаю, як весною. Хоча вже скільки годин? Навесні... 6 годин уже вечора. А скажи, навесні ти їх... Я планую ще докуповувати у вас магазини. А ні, просто в тебе є для... Ну, я бачив там рамки, ще є для розширення. Ну, до якої сили ти хочеш? Ще один корпус. Ще один і корпус. І починаю розформовувати. Розформувати на початку травня? Так. На початку травня. Розумієш, тут така ситуація? Я можу будь-коли їх, навіть не на початку травня, середина квітня. Угу. У мене всередині квітня вони вже тріщать, їх вже неможливо. Я вже не можу зняти навіть корпуса, бо вони все забудовують. Це проблема. Тут треба вчасно все робити. Тут навіть краще, якщо ти бачиш, що тебе бракує корпусів чи не встигаєш, то краще забрати пару рамок і просто поставити в ущину і окремо вже ті на розформовані. Можна зразу це все робити, але вони набагато практичні, вони мені практичні, чесно скажу. Ну, от все, всі, всі. Це не є якийсь, я тобі виключно один там показав чи два. Чуєш, я не розумію, чого такий льот тут? Як весною, дивіться, друзі. Дивись, 6 годин вечора. Які будують? Ну так, нічогенько так. Всі, хлопці, всі. Тут не один. Це все Йошки. Я спеціально, бо тому що на весну на продаж воно йде як гарячі пиріжки. Оскільки в Україні... А тебе Евки, ну, вільного обльоту хоч є, чи все Йошки? Тут? Ну, взагалі. Та більше Йошок? Ні, чому? Та Фок я теж продаю до 2000 і більше. У мене 800 метрів місця, я все не буду на Йошки. Ну, в більшості, ну, от бачиш. Все. Дивись, ну що тут, ну хлопці, ну що. Ну, давай предісторію. Богдан знав, що ми заїдемо до нього за півгодини. Хлопці, я передівся, в мене тут дах, йому зараз я чекаю, він дивись. За півгодини понакидував. Так що, ну, він не планував, щоб то ніхто не. Так це оце воно зимній, так і зимуватиме? Отак зимує. В тому, що, розумієш, мені не потрібно, от коли рано встає сонце, да? Коли б'є люток зразу, джил виманює. А тут виходить, що тут вже на закаті, коли вже температура йде по максимуму, і зимою вони можуть тут облетітися. Тут затишок, я дивлюсь, що стіни все затишок. Ну навіть зараз видно, що тут не дивіться, то так страшно. Бджоли літають дуже, ну, 6 годин вечора. Це дизайн лофт. Лофт, так, да, це зараз мод, кстати, до речі, так. Так. Круто. Так що от такі, отак. Так, а тепер ще раз. Тут стоїть рамка 300 пополам. Ні, не 300, 145 пополам. В двох корпусах. Так. Це рамка. А, ще й знизу стоїть. Якщо можеш. Та не треба. Я зрозумів, що 145 поділена. Богдан, я розумію. Я, мені просто тут два корпуси. Він йшов в другому корпусі. Да, я за це. Та сама рамка. Така сама рамка. Така сама рамка. А, ну, я нормально. Просто їх зараз не розчеплю, бо вони позабудовували. Тобто. Та й не потрібно. Та не потрібно все там. Ну і ще єдине побажання, Дениску. Так. Придумаєш якісь куски кутника або металу, вони дають, або пластмаси вставки. Кутник, пластмасу і кутник нехай вставляють просто між корпусами, наверху, не на низу, щоб роз'єднати, бо ламається дуже. А. Мене це.
Добре. Ти десь так просто, до прикладу, там, там не потрібно, там от потрібно. Дивись, я тобі розповів секрет. Хочеш розповісти секрет? А, ну, якщо в тебе тут було б три магазини, а, ну, я і вони б не будували так щільно, як ти. Я на зиму то лишні, на зиму то лишні. Ну, під низ. На зиму це лишні. Так що, вже все рівно воюють. Якщо... Прикольно. Лізуть. От такі, друзі, тут повністю шестеро рамочники. Круто. Бодя, ти взагалі молодець. Якщо чесно, відверто, ти мене дуже здивував. От, не знаю, я чусь, ну, точок такий шикарний. Супер. Ну, про всі ми давай не будемо, щоб ні менше хто знав. Менше знають, ліпше сплять. Так, ну, молодець, реально круто. А скільки тут їх штук приблизно? 6 чи 48, якось так. 46 раз, два, а ще тут. А тебе, дивись, а в тебе під нуклеуси пізять тільки такі, ну, рамочка, по так. Два. А в тебе ж пасіка 230-та рамка. 200. Ти кажеш, що треба, я гру камеру. Я поняв тебе. О, дивися, чекай. Ну вже зняв, то зняв. Ну вже зняв, так. Да. Це знизу, і зверху скільки. Дай я звідси сфоткаю. А ну так. Та все, закривай. Хай його вжались. Під... В оба. Ну ти замітив, щоб хоч якась бджола б чіпала, ні? А як то? Тобі треба кутики, а я руками все роблю. Я поняв тепер. Богдан, тебе ж рамка 230-та? Основна, да. Основна. Так. А ти не практикуєш нуклеуси, оці шестирамочники на 230-ту? Я просто замітив, що... 230-та трошки мені не... Просто в мене 230-та, щоб... Я розумію. А в тебе, бачиш, дивись, пасіка 230? 700 матку місця, до прикладу, мені потрібно набрати за 2 години там 150 маток. Я фізично, дивись, в мене виходить, що в мене в нуклеусі дві рамочки. Я поняв. Ну в тебе тоді оці шестирамочки, вони в тебе як нуклеус роль. Вони зараз відіграють зимівлю, ну, зараз зимівлю для подальшому, так. Для розвитку весною. Так. Я, виходить, Ваня, чому сама задумка зимувала нуклеусу? По-перше, ти роз'єднав. Ти поставив матушник, ти на 10-й день виймаєш вже готову матку. Так, ну, тобто вони в тебе зараз зимують, далі як донори, ти їх по цим, все. І все. Я в цьому... Плюс того, що в мене тут сюди і ошки, і їх з весною продаю якраз, власне. Угу. Ну, це от якраз, що я можу. Все, це ж я чого так, бо в мене просто 230-та, і я ж на 230-ту тримаю. А ти, я поняв, в тебе друга технологія. Завжди, навіть вибір за слово, в тебе є лишня рамка. Ти можеш, грубо говоря, зробив лишній відводок, чи підсилив якусь, зробив сім'ю, і вона тобі принесла ще меду. Ну, я поняв твою стратегію, я її зрозумів. Я розділив то, сім'ї і нуклеуси я розділив окремо. Ну, в мене так працює. Ну, круто. Ми вам подякували. Та нема за що. Я думаю, наші телеглядачі теж будуть задоволені. Так що, дякую. На наступний рік воно буде трошки все по-іншому, в інших місцях, інші, можливо, буде ракурси якісь. Та буде, дасть Бог, все буде. Та все. Так, друзі, ну ось ми були в Перемишлянах. Ми ж в Перемишлянах? Так, саме так. Львівська область. На посіці Богдана Болюбаша. Заїжджали до нього в гості. Так що, ось такі в нас круїзи вийшли по Україні, маленькі. Бажаємо всім успіху, дякую за перегляд. З вами був Іван Фабро. До нових зустрічей, пока.